Народний прогноз погоди. 15 жовтня Купріян і Устинне. Ясне небо до морозу. Дівчата продовжують ходити на вечірки, але в будні не веселяться. Сидять за пряткою або шиттям, за роботою, часто співають українські пісні. Купріян і Устинна рятують від нечистої сили, чар, мани, від злих духів. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Грищук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 15 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями дощ. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 8 градусів тепла, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від 15 до 17 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Торгомарка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в нашій рідній Коломиї та районі. 15 жовтня протягом доби синоптики нам обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень переважатиме дощова погода. Температурні показники вночі коливатимуться від 8 до 12 градусів тепла, а ось вдень 16-19 вище нуля. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Якщо горобці ховаються під дах в інші укриття, значить буде мороз або завірюха. Фазани ховаються в кущі, бути дощу і вітру. Сич та перепел кричать перед дощем. Гусь підтискає лапу або ховає голову під крило. Це ознака того, що буде холод. Сова кричить. Холод віщує. Сидять бджоли і сильно годують близький дощ. А на сьогодні все. Я, Оксана Грищук, як завжди бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. До нових зустрічей, нехай вам щастить. Па-па!